Привіт, зараз я покажу, що можна накупити на 270 гривень. Отже, почнемо. Чай Мономах, 90 грам Цейлон, 55 гривень. Чай Шерлок, Річ Асам, 100 грам, 55,90. Печиво Буратіно. Тут 400 грам. Воно за 80 гривень кілограм. Я взяв на 29 гривень. Далі картопля молода. Картопля молода. 25 гривень. Це Варус, я закупався. Це все закупка з Варуса. Отака чудесна картошка в Варусі. 25. Далі. Картопля стара. Піде, напевно, на ті самі дрони. Тож 25. Далі кетчуп, це я вже купив в Сільпо, Королівський смак, фірма, так називається, Лагідний, 15 гривень рівно. Далі. Батон з висівками 13 гривень, 400 грам. Пиво Чернігівське 17 гривень. Да, і гараж випив по дорозі, його ціна. Зараз. 30 гривень. Мандарин. Все, це я потратив 270 гривень. А напишіть в коментарях, які у вас ціни. Буде цікаво знати в вашому регіоні, що скільки коштує. Це ціни по Києву. Отак.